Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Це довгоочікувана посилка, монети, які в ній мали вийти ще в 2022 році, але вихід постійно переносили і вийшов цей набір в кінці 2023 року. Ось така солідна, блискуча коробочка. Та-да-да-дам! Ось ці дві монетки. Сертифікат набору пам'ятних монет. Володимирський собор у місті Київ. З іншої сторони та ж інформація англійською. Набір вийшов чудовий. Тираж всього 2500 штук. Що ж, скоро буде огляд, роздивимось монетки поближче. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.